Слава Богу! Ми, ну, оскільки я вийшов з хору з міста Ірпіня, тобто очевидно, що я з міста Ірпінь. Мене звати Сергій. Ось, ми приїхали сюди до вас, щоб відсвяткувати це свято, свято Трійці. Ви знаєте, дуже багато так в житті нашому подій, які зв'язані з цифрою 3, якщо ви помічали. То якщо ми робимо зворотній відлік, то ми починаємо відраховувати від 3, правильно? 3, 2, 1. Також ми чули таку, ви, напевно, також чули таку фразу, що Бог любить троїцю. Чули таку фразу? Так, чули також. В Біблії також є місця, де вказано з цифрою 3. Перше таке, що я наткнувся сьогодні вранці, я читав це місце, що коли Бог, він давав свої заповіді народу Божому, він казав, що вам дано 3 дні для того, щоб очиститись. 3 дні. Ну, я подумав, що це збіг. Але одразу я згадав місце, написано в Єклесіаста. Соломон пише, що мотузка в скільки раз скручена? В 3. Тричі скручена, вона не скоро порветься. І ми бачимо, що люди, вони взагалі інколи буває, цитують місця з Біблії для того, щоб якось дізнатися чи нагадати про Бога. І люди, вони також намагаються дізнатись про Бога. Я чув також одну фразу, що одна людина, яка літала в космос, вона вийшла з цього літаючого апарату і виходить і говорить, там немає Бога. Там немає Бога, тому що я літав, там його немає в космосі. І одразу згадується Псалом 13, сказав безумний, що Бога немає. І ми бачимо, що люди, вони досліджуючи Бога, вони стикаються з тими проблемами, що вони його просто не знаходять. А ті, хто його не знаходять, вони починають говорити всім, його немає просто. Я його не знайшов, тому його немає. Ті люди, які більш-менш його знаходять, вони кажуть такі цікаві фрази, вони говорять, що я чим більше дізнаюсь про Бога щось нове, тим більше я дізнаюсь, що він безмежний. Тим більше я дізнаюсь, що він безмежний. І його пізнати цілком неможливо. І один навіть сказав, що мені навіть страшно вірити в Бога, якого я знаю повністю, якого я повністю знаю. І ви знаєте, що в цьому є? Що в цьому є? І також в Біблії відслідковується те, що в Старому заповіті Бог відкривається людям як одна персона, тобто Бог. Є тільки один Бог. Я хочу прочитати один вірш, це записано в книзі «Буття», перший розділ з першого вірша. «На початку Бог створив небо та землю». Це один вірш, який я хочу прочитати. Ми бачимо, що надалі ми бачимо, що Господь, тобто Бог, він відкривається народу Ізраїлю і каже, що я один у вас. Я один і немає інших богів. Не повинно бути у вас інших богів, крім одного Бога. В Новому заповіті ми бачимо від Івана 3:16 написано такі слова. Від Івана 3:16. Так, бо Бог полюбив світ, що дав сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Тобто ми бачимо, що Бог, він на протязі всього існування землі, він розкриває свій план. Спочатку був Бог, який концентрував на собі увагу, потім він посилає сина для цілком певної місії. Він цю місію виконує, передає людям, що є Бог, я його син, тобто ми разом, двоє разом. І ми бачимо далі, що Ісус передає своїм учням також Євангелії від Івана, 14 розділ, з 16 вірша. Ми бачимо, це описується діалог Ісуса Христа з його учнями. Тобто він розповідає, що ми повинні піти, що я повинен піти, для того, щоб післати вам третю особистість, яка буде з вами і яка зараз з нами також, яка в кожному з нас. І тут написано такі слова. «І вблагаю Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік прибував. Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває і в вас буде він». Ми живемо зараз цей час, коли Бог, він відкрився в своїй повноті, тобто три персони. Тобто Бог, Ісус і Дух Святий. Ми зараз живемо в цей час, і в кожному з нас зараз перебуває Дух Святий. Я, напевно, кожен з вас хоча б раз в житті бачив, коли людину Бог хрестить Духом Святим. Це дуже такий цікавий момент наш в житті. Навіть коли це відбулося зі мною, я не міг зрозуміти, що це взагалі відбувається. Тобто, така радість наповнює. Мені казали, що в тебе так очі світяться. Очі світяться, і дійсно наповняє така любов, що дійсно, як написано в Івана 3:16, що «бо так полюбив Бог світ».
І ти дійсно розумієш, що я люблю цей світ, тому що Бог, він поселився в мені. І ми також бачимо, що далі в Дії святих апостолів, в другому розділі, з першого вірша написано такі слова, що вони були разом. Зараз я відкрию. Другий розділ з першого вірша. Коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходилися вкупі. І нагло зчинився шум із неба, ніби буря раптова зірвалася і переповнила весь той дім, де сиділи вони. І з'явилися їм язики поділені, немовби огнені, та й на кожному з них по одному осів. Усі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, яким Дух промовляти давав. Ми також живемо в цей час, коли Дух Святий, він сходить на кожного з нас. І ми бачимо, коли ми живемо в той час, коли Дух Святий, коли наповнює нас, ми перетворимося, так як далі описується, в Петра, який з такою ревністю він говорив свою проповідь. І ви знаєте, так як під кінець своєї проповіді, я б хотів би сказати, що дійсно Бога пізнати – це не так-то просто. Тобто ми з кожним шагом, з кожним кроком, чим ми його більше пізнаємо, тим більше ми розуміємо, що він дійсно безмежний. Навіть в одному журналі робили такий експеримент, давали таке завдання дітям, казали таке завдання, сказали, намалюйте малюнки, як ви бачите Бога, ну як ви бачите, хто він такий. І ви знаєте, мені подобається, коли діти малюють малюнки, тому що мені одного разу моя старша сестра показувала малюнок мій в дитинстві. І це був просто аркуш А4, і там просто лінії. І я в неї запитую, що це таке? Вона каже, ти так малював шишку. Ось. І це мене, ну, і також в цьому журналі ми бачимо, діти намалювали дуже багато малюнків. Один намалював, що це ніби танк, який націлений в землю. Тобто, що це Бог, він судить за зло, за те, що ти робиш зло, він тебе покарає. Один намалював, що це така гарна персона, тобто в дитячому розумінні це гарна така людина, і написано, що Бог, він дуже гарний та добрий. Але одна дитина намалювала такий образ людини, а замість голови сонце. І описала це тим, що ми не можемо дивитись на Бога довго, ми не можемо його побачити його обличчя. Ми не можемо його повністю зрозуміти, але ми бачимо, що Господь дає нам цей шанс через те, що він послав нам свого Духа Святого. І тому, знаєте, хотілося б разом з вами помолитись цим Духом, який Господь нам дав. І щоб дійсно, щоб він завжди прибував в нас, і щоб ми були ревні, так як Петро, так як описано про Петра. Що він так з такою ревністю став і почав розповідати іншим людям. І покаялось тоді скільки людей? Приблизно 3 тисячі. Приблизно 3 тисячі. Допоміг би нам Бог в цьому. Амінь.